Cara Natalia, cari amici dell'Università delle Arti di Kharkiv, siamo felici di festeggiare con voi il vostro 105° anniversario di fondazione. Vi giunga un grande augurio dall'Italia e dal Conservatorio di Musica di Trento. La musica, nostra comune passione, ci faccia sentire più vicini e unisca i nostri cuori. Auguri! Шановна Наталія Олегівна, вітаємо вас та всіх викладачів Харківського національного університету мистецтв з визначною датою 105-річчя від дня заснування. Велике бажання привітати вас доходить з Італії від консерваторії музики Тренто. Музика – наша спільна пристрасть, робить нас ближчими та об'єднує наші серця. Вітаємо!